Як ви вважаєте, де можна сховати цигарки? Винахідливі контрабандисти заховали тютюнові вироби у лавиці, гойдалки та дерев'яні бруси для них. Близько першої години ночі у пункт пропуску Порубне прибув вантажний автомобіль, за кермом якого перебував 26-річний буковинець. У автівці перевозили лавиці та дерев'яні бруси для них. Товар привернув увагу прикордонників через малу вагу. Виникли підозри в інспектора прикордонної служби, що й в свою чергу дало поштовх ініціювати поглиблений огляд. В результаті останнього прикордонниками та митниками в трубах та в брусках були виявлені тютюнові вироби, які намагались переправити до Румунії. У шести дерев'яних брусах правоохоронці виявили 120 пачок цигарок, які порушники намагались приховати від митного контролю. Тютюнові вироби вилучені, а особи відповідно до чинного законодавства понесуть відповідальність. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький, репортер телеканал Чернівці. На Дніпропетровщині тривають перевірки стану автошляхів, відремонтованих в області за два останні роки. Інспекційні обов'язки на себе взяла спеціальна комісія. До її складу увійшли спеціалісти з технагляду, експерти з лабораторного аналізу якості асфальту, громадськість та представники Дніпропетровської облдержадміністрації. Експерти, які відповідно роблять зрізи, здають ці зрізи в лабораторію. Лабораторія приймає відповідне рішення, чи якісно виконано асфальтове покриття, якість бітума, який ложиться сьогодні на дороги. Минулого року на капітальний ремонт доріг в області було виділено 1 мільярд 756 мільйонів гривень. Не на поточний, а на капітальний. В чому тут різниця? Різниця в тому, що кожен рік в зв'язку з поточним ремонтом робились дороги одні і ті ж. Десь з'явилась яма, почали її робити. Зараз такого нема. І позиція команди сьогодні обласної державної адміністрації, губернатора – робити капітальний ремонт надовго, на 5 років гарантійного терміну. Відповідний договор підписується з підрядниками. Якщо якість виконаних робіт у певних місцях автошляхів знизилася, то підрядник повністю відповідає за це самостійно. Це означає, що ремонт ділянки виконуватиметься за його рахунок. Не обділила увагою комісія і місто Нікополь. Там експерти також перевіряли дефекти автошляхів під пильним наглядом вулиця Херсонська. Брались образці асфальта, делалась контрольная вырезка, потом, ну, как, мы как видим, что толщина асфальта соответствует проекту, по проекту укладывалась армирующая сетка, она присутствует, и где-то через 10 дней лаборатория даст анализы о составе асфальта. За словами представників комісії, на території нашого регіону перевірено наразі 117 автошляхів. На 12 з них виявлено порушення. Це місто Кривий Ріг, Нікополь, Синельниково, Першотравенськ, Верхньодніпровськ, Межівський район, Синельниковський район. Тому ви бачите географію, вона дуже обширна. Усі ремонтні роботи на виявлених недоліках підрядники повинні завершити до 1 травня. При цьому гарантія на автошляхи триватиме протягом 5 років. Об'єктив, 27 канал. Аби Карпати були чистими, на Яремчанщині відбулася масштабна екологічна акція. Близько пів тисячі людей прибирали як схили гір, так і береги річок. Долучилася молодь, громадські активісти, готельний бізнес, працівники Карпатського національного парку і небайдужі мешканці. У такий спосіб учасники толоки вирішили підготувати гори до туристичного сезону і показати всім, що організуватися і навести лад зовсім не складно. Це ми розуміємо, що ми на порозі Великодня, що ми на порозі туристичного сезону, і нам потрібно показати, що Карпати є чистими, люди за цим їдуть сюди, і вони не повинні бачити і натраплятись на гори сміття. Всі прекрасно розуміють, що якщо ми будемо наводити порядок, ми перестанемо смітити, ми навчимося поводитися з побутовими відходами, сортувати їх, утилізувати правильно, у нас буде порядок в Карпатах.
Акція «Чисті Карпати» відбулася у всіх населених пунктах, починаючи від Дори і аж до Ворохти, зокрема в самому Яремче, Ямні, Миколичині, Татарові і Поляниці. Сміття вдалося зібрати дійсно чимало, та його активісти ще й сортували – окремо пластик, скло і органіку. Відходи згодом віддадуть на переробку, а вилучені кошти скерують на соціальні потреби. Як варіант, ми думаємо ті кошти залучити десь на якісь соціальні об'єкти, наприклад, для школи, для того, щоб купити спортзал для дітей, той самий там футбольний м'яч, волейбольний м'яч, але таким чином заохочувати дітей, молодь, людей, для того, щоб вони могли не просто збирати сміття навіть у себе вдома, а загалом також його і сортувати. До речі, напередодні Великодня учасники планують організувати ще одну таку толоку, а загалом прибиратимуть Карпати, допоки вони не стануть повністю чистими. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал 402. У Слов'янську аварійно небезпечні дерева при найменшій негоді продовжують нагадувати про себе. Зранку чергову тополю звалило вітром на вулиці Шевченка біля міської лікарні. При падінні дерево пошкодило стовп, обірвало електромережі РЕМу та зовнішнього освітлення та перекрило рух транспорту. На місце події одразу ж виїхали комунальники. Саме головне, що ущерба для людей немає. Звісно, що... Єдине, що ущерб, опору прийдеться міняти і все. Вже сьогодні комунальники планують все прибрати і відновити постачання світла у будинки та відремонтувати вуличне освітлення. Проте така ситуація може повторитися будь-якої миті у будь-якому місті. Шість деревів сухих возле бак-лабораторії. Во-первых, ветер был, и на голову падали ветки, и то самое. Но никто не собирается, до сих пор стоят. То есть ссылается на то, что нету вышки. Я не знаю, писали заявление какое-то, я спрашивала, ходила, да, писали заявление это. Но деревья как стояли, так и стоят. А мы каждый день в бак-лабораторию по несколько раз ходим под этими деревьями и ждем, пока на голову опять упадет. За словами директора підприємства, що займається ліквідацією аварійних дерев, роботи ще не початий край. У місті близько 3000 аварійних тополь. У нас в городе 3600 деревьев. На сегодняшний день ордеров выдано наружному освещению 950 ордеров. Планово идем, двигаемся. Финансирования пока на сегодняшний день достаточно. Каждый день работают две бригады. Сложность только в одном. Киоски, магазины, сети, дома. Бывает и 5 деревьев сносим, бывает 2, бывает 1. Ідею розвитку парку національного відродження владі Тернополя показали активісти ініціативи «Урбантем». У презентацію вмістили найкращі проекти, відібрані під час воркшопу молодих архітекторів, який відбувався у нашому місті. Та запропонували нові перспективи цієї зеленої зони. Це проект, який розрахований не на один рік, але вже частину першого реалізуємо в цьому році, скажімо, це новий громадський простір відпочинку, де раніше був старий фонтан, де є співоче поле. І поетапно будемо впроваджувати в роботу всі інші пропозиції, які надані. Серед ідей також оновити дитячі майданчики, зробити сезонне, сучасне накриття співочого поля, створити нові пішохідні та велодоріжки. Простір, який оточує парк, архітектори пропонують зробити максимально проникним. Забрати паркани, які межують із ним, розмістити місця для відпочинку та майданчики для вигулювання собак. Через парк проходить Яндова, це своєрідний рів, яр, який в період дощів наповняється водою, тільки в цей період. А в сухі дні, в сонячні дні він є просто непривабливим для людей, які відпочивають в цьому парку. І він є заболочений. Ми пропонуємо створити сад дощової води. Наповнити його водою, наповнити його певним типом рослин. Зі сторони проспекту Злуки, де в'їзд у парк, запропоновано збудувати багаторівневу парковку. Темні кутки зеленої зони освітлити та зробити їх комфортними для людей. Є у архітекторів із Урбанте і ідеї щодо оновлення споруди літака. Пропозиція створити на місці існуючої споруди оглядову терасу, аби забезпечити споглядання на місто. Також з цієї тераси вона буде суміщена з іншим
з'єднана з іншим берегом парку, буде канатна дорога. Презентація молодих архітекторів уже отримала схвалення. Їх пропозиції, обіцяє влада Тернополя, оприлюднять, аби містяни могли висловити свою думку. Реконструкцію парку національного відродження заплановано розпочати невдовзі та оновити центральну алею вже до Дня міста. Решту ідей, чи відповідають вони нормам, розглянуть спеціалісти. Кращі із них реалізовуватимуть протягом кількох наступних років. Занятия в экошколе проводят волонтеры экологического университета, а также приглашенные специалисты и профессура. В течение 4 дней ребята посещают лекции, посвященные проблеме изменения климата. Я надеюсь, что они приобретут здесь не только знания о этой проблеме и смогут донести ее в своих школах, своим родителям. Они смогут реализовывать ту, скажем, миссию, которая есть у нашего университета – это сделать этот мир лучше. Изменение климата для большинства людей кажется проблемой незначительной, которой не стоит уделять внимания. Однако последствия жизнедеятельности современного человека могут катастрофически сказаться на будущих поколениях. Если мы начнем акцентировать на этом внимание уже со школы, начнем объяснять это школьникам, я считаю, что дети – это наше будущее, и если они будут понимать, как изменить это будущее к лучшему, то это будет наша победа, это наша надежда на лучшее будущее. Дети, которые неравнодушны к тому, что мы, где мы живем и как мы будем жить дальше. Это активная позиция детей. Они пришли, подали заявление, заявку на участие в экошколе, и у нас в этом году уже 35 участников. Не каждый взрослый знает, что одна батарейка загрязняет 20 квадратных метров почвы и 400 литров воды, а это среда обитания тысячи дождевых червей и одного ежика. Осознавая это, дети активно участвуют в конкурсе по сбору батареек, причем уже не только ради победы, но и ради спасения живых организмов. Конкурсы будут экологические, будут направлены первое на сбор вторичных ресурсов, то есть батареек, и гарантированно после этого они будут направлены на утилизацию. В прошлом году ученики собрали 1754 батарейки, поэтому в этом году мы хотим собрать как минимум 2000 батареек, чтобы побороть предыдущий год. Разнообразие эко-конкурсов, которые в игровой форме показывают детям, почему надо защищать окружающую среду и как можно это сделать. Здесь же прививается мысль о том, что изменить мир можно, начав с себя. Далее будет конкурс по сбору крышечек. Кто соберет больше крышечек, также получит приз. Они пойдут на то, чтобы из крышечек делать подставки для ручек. То есть пеналы, стаканчики, вазончики. Также есть конкурс экологического проекта. В этой школе они прослушивают курс ораторского мастерства и уже на основе полученных экологических знаний и ораторских они презентуют свой проект, и их целью будет презентовать проект так, чтобы его выбрали как лучший проект. Интересные факты, викторины, состязания. Атмосфера занятий не напоминает школу в привычном понимании. Это очень интересно. Здесь очень хорошая обстановка, здесь очень хорошие люди, с которыми очень приятно общаться. И очень интересно здесь рассказывают все. В экошколе я узнаю очень много нового, а материалы здесь действительно полезны, потому что сейчас природа в большой опасности, и человек должен ее спасать. Если мы не будем знать проблемы экологии, то мы убьем нашу планету. Если сейчас мы будем потихоньку развиваться в этой сфере, то все будет хорошо, и наша планета проживет дольше, чем надо. Сегодняшним детям в скором будущем предстоит внедрять в жизнь новые технологии, что-то строить, что-то покрять или осваивать. Но если уже сегодня одни понимают важность заботы об окружающей среде, то велика вероятность, что повзрослев, они не станут поворачивать реки вспять, осушать водоемы, размещать производство вблизи экосистем. Организаторы надеются, что, получив столь нужные знания, выпускники экошколы сумеют внести свою лепту в защиту планеты и всего живого на ней. Участниками нынешней экошколы стали 35 ребят, которые дни весенних каникул решили провести с удовольствием и пользой для кругозора. Дети – это, естественно, мотивированная молодежь, которая хочет что-то менять в этом мире и делать этот мир лучше. Это однозначно. То есть силой никого не затягивали, сами пришли к нам участвовать в данном проекте. Все проекты практически посвящены альтернативным источникам энергии.
то, что их больше всего сейчас как бы вдохновило, прослушав все лекции экошколы. Среди тех, кто проводил занятия для ребят, были преподаватели с учеными степенями, студенты экологического университета. В экологическом университете уверены, прививать любовь к природе нужно со школьной скамьи. Университет, конечно, всячески приветствует такие мероприятия. Мы очень рады, что под нашей гидой, под нашим, в общем-то, руководством, организованные силами наших студентов, проходит такое интересное мероприятие. Если наша молодежь с самого раннего возраста будет понимать проблемы экологии, проблемы нашей земли, если мы ее начнем решать уже со школы, то, конечно же, мы будем очень, очень рады этому. Главная задача, как по мне, это экологическое просвещение молодежи, чтобы в глазах молодежи природа была объектом, который нужно беречь, а также поощрять инициативы и побуждать экологические инициативы школьников, чтобы наше будущее было экологичным и счастливым. Юные слушатели экошколы не только пополнили личный багаж знаний, но и получили массу положительных эмоций. Получил море позитивных эмоций, нашел много новых друзей. Мне очень понравилось задание собирать пластиковые крышки. Они причиняют очень большой вред нашей экологии, природе. Они перегнивают до 1000 лет, и это очень пагубные последствия для нашей Земли. Я в экошколе уже второй раз, и я все время удивляюсь, потому что там всегда новые идеи, креатив. Вот я бы никогда не догадался, что бы можно сделать из мусора, там, допустим, стулья, переработкой, пластикой, а именно крышек. Лучшие проекты были отмечены специальными грамотами. Это, уверены организаторы форума, послужит для ребят дополнительным стимулом двигаться дальше в направлении защиты и охраны окружающего их мира. Благодійний автоквест відбувся у Чернівцях. Команди виконували різноманітні завдання, шукали підказки і оригінальні рішення. Завдяки тим, хто долучився, вдалося зібрати кошти на придбання медичного обладнання для лікування дітей з вадами зору. 26 березня тут зібрались не просто автолюбителі, а ті, хто звикли відпочивати активно і готові випробувати свої сили у інтелектуальних іграх. Приїхають команди, реєструються вони. Їм на телефон будуть приходити певні завдання. Тобто, якщо вони розгадали певні завдання, вони автоматично переходять на інші. І таких завдань буквально є десь близько 15 точок. І кінцева точка, навіть не знаємо ми, організатори автоклубу, бо у нас є співорганізатори City Quest, інформація такої володіють, тільки вони. Чернівчанин Андрій Олійник вже не вперше бере участь у автоквесті. Це азарт, розумієте, це не формат, це не стандарт. Це не означає, що прийти в якийсь там заклад, посидіти з друзями, поспілкуватися, чи поїхати просто на природу. Це активне пересування, по-перше. І по-друге, це дійсно логіка. Тобто, хто кмітливіший, хто спритніший, хто швидше приїде. Чимало чернівчан зголошувалися стати учасниками автоквесту. Квесту найперше заради благодійності, розповідає Олександра Косюченко. Під час благодійного автомобільного квесту було оголошено про кількість зібраних коштів та передано їх до Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» на придбання медичного обладнання для лікування дітей з вадами зору. І саме головне, що виручені кошти йдуть на благодійність. Тобто ми відпочиваємо активно, розвиваємо свою логіку, так сказати, і робимо хорошу справу. В цьому році це 12-та акція Всеукраїнського благодійного фонду, яка проходить цьому році під гаслом «Я хочу бачити життя». Гасло абсолютно підходить тематиці збору. В цьому році ми збираємо кошти для дітей з вадами зору. Акція триває з 9 березня по 9 квітня по всій Україні. Тобто ми рівно місяць збираємо кошти, потім рахуємо, тендерно закуповуємо обладнання, передаємо його в лікарню. А на завершенні пропозиція руки і серця. Один з учасників автоквесту зізнався у своїх намірах і почуттях до коханої. Мама, я Катюша. Дорога моя Катюша, до першого дня любов за тебе. Я не можу без тебе прожити це своє наступне, своє життя. Слова тут лишні. Єдине питання, ти вийдеш за мене? Оля Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На
Нове покоління 2017. Понад 1500 танцівників з усієї України, а також сусідньої Білорусі, приймав Чернігів 26 березня. Традиційно вже 9-й рік поспіль у стінах Чернігівського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка відбувся всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва. Дітлахи та молодь віком від 5 до 20 років приїхали позмагатися за нагороди. Атмосфера, кажуть, особливо святкова. Така атмосфера танцювальна, ну, але трохи страшно. На кожному фестивалі всі діти і всі зовсім різні. Але цей фестиваль, він дуже особливий. Тут дуже багато людей, тут дуже багато маленьких діток, тут дуже взагалі весело, багато нових знайомих. Мені подобається, що тут є много дітей різних костюмах. Дякую. Олександра з міста Кузнецовськ, що на Рівненщині, танцює сучасні танці. Дівчина не вперше на фестивалі «Нове покоління», але, каже, щоразу хвилюється перед виступом. Для неї головне – своє вміння показати як найкраще. Розраховує на призове місце. Я відтанцювала вже контемп. Сподіваюся, хоч якесь місце займу. Все в мене перехоплює всередині, не можу писати те, що в мене зараз, але перед номером дуже переживала, дуже. Але вийшла на сцену, заспокоїлась, зрозуміла, що все добре, команда підтримки є. Оцінює майстерність учасників професійне та відоме в Україні журі. Один з представників – чернігівець, учасник телевізійного проєкту другого сезону «Танцюють всі» Сергій Змійок. Судити дітей, каже хлопець, важко. Оцінювати завжди дуже непросто, тому що, скажімо так, конкурс все одно дитячий, він не професіональний, діти, вони дуже підкупають, вони дуже себе располагают, и ну, я такой очень добрый судья. Дети хорошие, все очень здорово. Я надеюсь, что все сегодня покажут все свои самые лучшие способности, самые лучшие качества. Вот. Ну и пусть победит сильнейший. Сергій каже, учасники зібралися дуже різні. Є більш технічно підковані, є справжні артисти. Саме цю якість танцівник шукає у кожному з виступаючих на сцені. Адже не лише від майстерності, а й від життя у танці залежить професійне його виконання. Загалом учасники змагаються у різних жанрах. Організатор фестивалю Наталія Хольченкова розповіла, програма цьогоріч насичена більш цікавими номерами. Сьогодні дуже яскрава, насичена програма. Дуже багато яскравих номерів в різних танцювальних жанрах. Це народна хореографія, сучасна, контемпорарі, це хіп-хоп, стріт-денс-шоу, це фольк. Тобто, ну, на будь-який смак, будь-який жанр у нас сьогодні представлені номери. До самісінького вечора юні танцюристи змагатимуться за першість. Найкраще отримають почесні нагороди та призи. Thank you.